Фрайкасе ein Cheeseburger. Фрайкасе ein Hamburger bitte. Хлопотенко готує соус із Макдональдса. Про нього ніхто не знає. Фіолетова капуста. Я впевнений, що ви можете не вірити, що я капусту щось намішала, щось зробили. Ну, туди сюди. Бляха, реально. Да, це цей запах. Всім привіт! Ніколи не думав, що скажу цю фразу, але будемо говорити сьогодні про Макдональдс. Про Макдональдс. Сьогодні хочу вам показати соус, який відрізняє будь-який бургер від бургеру Макдональдс. Про нього ніхто не знає, про цей соус. Я скажу чесно, що мені вдалося експериментальним шляхом до нього дійти. Я впевнений, що це абсолютно інша рецептура, але смак такий самий. Отож, сьогодні інтригуюче відео. Клопотенко готує соус із Макдональдса. Тисніть пальчики догори, натисніть на дзвіночечки. А також пишіть коментарчики, чи вірите ви в те, що можна їсти в світі все, чи у вас є якісь ваші заборони. Я думаю, що так. Всі дозволяють, але не всі готові про це говорити. Зараз розкрию таємницю. Одна з перших моїх робіт була Макдональдс. Я працював в Німеччині, є такий Регенсбург, і під Регенсбургом є Макдональдс в торгівельному центрі. Гарні гроші платили, там щось 1200 євро, 1300 євро, і плюс проживання, харчування, все включено. Найважче було стати на касі і говорити з людьми, бо на касі ти коли стоїш, вони говорять німецькою «Ein Cheeseburger, ein Hamburger». А він на касах буде по-німецьку. «Фрайкасе! Фрайкасе, ein Cheeseburger! Фрайкасе, ein Hamburger, bitte!» Данкешон. Щойно ви послухали всі мої знання німецької мови. Але окрім цього, я вивчив всі технологічні процеси, які тільки я міг вивчити. Там я дізнався, як робляться булки. Булки робляться із... Там дуже багато розпушувачів, там також такої невеликої кількості тіста можна зробити багато булок. Тому вони також не є там суперкорисними, ну якось так, краще багато їх не їсти. В Україні чорнозем дає нашим продуктам абсолютно унікальний аромат, якого немає ніде. Тому смаки відрізняються. Тому, звичайно, український Макдональдс найсмачніший. Я коли починав працювати в Макдональдсі, я розумів, що я хочу пройти багато етапів для того, щоб зрозуміти і отримати відкрити свій ресторан. Тому, коли я відкрив ресторан, я не просто відкрив його на якомусь хайпі чи на тому, що мене знають. Я працював офіціантом в різних закладах, я був менеджером, я був барменом, я був управляючим, я був закупчиком, я був навіть прибиральником, але не великий період часу, але був. Я працював з бухгалтерами, я не міг бути бухгалтером, але кожного дня ходив на роботу, там де сиділи бухгалтера. Я працював в Макдональдсі, де система налагоджена максимально. І тому в мене є такий величезний досвід. Лише з цим досвідом я вже пішов в ресторанний бізнес. Тому, якщо хтось хоче відкривати ресторанний бізнес, бажано спочатку отримати різні види досвіду. І, власне, цей був один з найцікавіших, ну, один з дуже незвичних, але все ж таки він був. Окей, що будемо робити зараз? Ми будемо готувати звичайний гамбургер. Котлета насправді має бути соковитою і насиченою смачною, але без багато спецій. Тому я, власне, використовую мікс яловичини і свинини. Я не кажу, що це автентично, бо ніхто рецептур Макдональдса мені не давав, я не знаю. Але я за смаковими даними можу приблизно розуміти, що, мабуть, там так і було. Я не солю її, я не перчу її, не додаю нічогісінько абсолютно. Просто звичайне м'ясо. І відправляю в морозильну камеру для того, щоб вона там полежала, підмерзла. Бо коли вона підмерзла, вона швидше приготується. До речі, якщо хочете гарний бургер, і ви в Івано-Франківську, там в парку у мене є заклад, називається «Інший парк», і там такі ми зробили бургери, там український стрітфуд, і там, ну не бургер, але щось схоже, там є паляниці, це окрема просто штука, а бургер там також є, і ми робимо по іншому рецепту, але дуже смачному. Тому якщо ви сумуєте за Макдональдсом, то звичайно, йдіть в інший парк, і можливо ми по всій Україні повідкриваємо такі заклади, тільки незамінних Макдональдсу, але дуже-дуже гарна альтернатива. Через півроку, знаєш. Я такий, як клоун, знаєш, такий танцюю там з дітьми. Отож, для того, щоб зробити гарний бургер, нам треба булка, така м'якенька, тоненька, простенька, її треба десь знайти купити, щоб вона була не забита, а така ніжна. Беремо булки і смажимо їх в духовці, так буде найкращий хруст. Нам треба трошки квашених огірків або маринованих, це також важлива тема, їх треба 3-4 штучки. Чим кисліше, тим вони краще, бо вони в всьому світі вони кислі. Цибулю ми нарізаємо кільцями, але якщо говорити про автентичний якийсь момент, то там нарізається не кільцями, а нарізається ось такими дуже маленькими кубиками. Тепер далі. Ось той смак, за яким ми сумуємо, і його ніхто не знає. Це сувора таємниця, і звідти
звідки він береться, навіть не зрозуміло. Але в моєму закладі 100 років тому вперед, до війни працював шеф-кухар, його звати Юра Діденко. І ми з ним напрацьовували різні соуси і різні рецептури. І ми з ним працювали і дійшли до одного соусу, який просто мене наче відкинув в той час, коли я працював в Німеччині, і я зрозумів все. Цей соус побудований на таких інгредієнтах, як фіолетова капуста, як звичайна гірчиця, солодка тільки гірчиця, вершкове масло і вино. Червоне вино з додаванням зіри. І тепер на середньому вогні це все тушкуємо. Коли бачимо, що трішки капуста стала м'якенькою, додаємо червоне вино. Але якщо ми додаємо його відразу, то капуста не приготується, бо червоне вино зупинить приготування капусти. І тушкуємо ще 1.5 хвилини. Тепер все гарно перебиваємо блендером до однорідної маси. Можна використовувати крохмаль для того, щоб його загустити, але це якщо хочете ідеальну, гарну структуру, можна перетерти через сито, це вже все залежить від того, як ви бажаєте. Тепер дістаємо м'ясо, смажимо на пательні і будемо збирати бургер. Один раз перевернув, і тепер трішки солі, і нехай ще відпочине 30 секунд. Беремо нижній шар. Далі беремо верхній шар. Даємо туди багато кетчупу, щоб булка була соковита максимум. Далі в нас є нарізана цибуля. Додаємо сюди цибулю. І додаємо досить багато кмину. Це є гіперважливо. Гіперважливо. Вкладаємо сюди 3 огірочки. Соковита котлета. 2 шматочки сиру. Ось так зверху просто накриваю. Ну і тепер найголовніше, що нам треба зробити, нам треба просто понюхати. Ну туди сюди. Понюхай. Бляха, реально. Да, це цей запах. Запах тмину. Це просто те, що потрібно, але якщо у нас буде ще якісь там спеції, ще щось, воно буде все не те. Важливо ось саме цей такий гарний соус з кмином. О, і аж мурашки по шкірі. Я впевнений, що ви можете не вірити, що я капусту щось намішала, щось зробили. Але ви просто зробіть, повірте мені, це вас поверне туди, куди ви хочете інколи ходити, але собі забороняєте. Не сумуйте за тим, чого немає, а краще робіть якісь дії для того, щоб був результат. Так само і зараз в Україні. Нам треба щось робити, щоб ставати кращими, щоб боронити нашу країну і щоб ми перемогли. Просто сидіти неможливо, тому що кожен наближає той прекрасний день, про який ми всі мріємо. До перемоги!